Доброго дня. Мене звуть Лисичко Олена Олександрівна. Ми багатодітна родина. В мене троє дітей. Дівчинка Поліна, 16 років, хлопчик Мікіта, 14 років, та дівчинка Ліза, 8 років. Ми переїхали під час бойових дій з міста Ірпін. На питання, як для нас почалась війна? Для нас почалась війна не від того, що ми прочитали про це в інтернеті, чи почули тривогу, а з того, що ми прокинулись під вибухи, постріли, які лунали звідусіль. Якийсь час ми залишалися в Ірпіні і думали, що дуже швидко це закінчиться. Але, на жаль, швидко це не закінчилось, і в якийсь день було дуже близько, по нашій вулиці вже відбувалися бойові дії. Тому в березні ми зібралися і йшли на евакуацію. Я не розповідаю цих історій при дітях, тому що мої діти травмовані, особливо старша дочка. Ми йшли. В той день, коли ми йшли на евакуацію, що вже неможливо було добратися до неї, тільки пішки, були родини, які не дійшли до евакуації в цей день. Але ми дійшли, і я за це дякую Богу. Коли ми пішли, через 15 хвилин наш будинок потрапив під обстріли. І тому, якби ми в ньому залишились, не знаю, чи була б наша родина. Але нас вивезли. І зараз з нами все гаразд, ми знаходимося в Україні, на Западній Україні. Звичайно, що ми потребуємо, тому що ми втратили часткове житло, яке потребує наразі ремонту, роботи. І старша дочка потребує медичного, психологічного лікування, тому що це дуже вплинуло на неї емоційно. Вона дуже закрилася, тому я прошу гроші, тому що не все можна отримати безкоштовно. Дещо потребує грошей, аналізи, або УЗІ, або якісь лікарі. Зараз вона працює також психологом.